один з підрозділів морської піхоти проводить бойове злагодження, після чого буде відправлений на один з напрямків ведення бойових дій. Особовий склад постійно проходить навчання. Зараз, враховуючи специфіку нашої війни, то відпрацьовуємо наступальні дії. Ця проста і коротка фраза, як і звістки про звільнення тимчасово зайнятих російським агресором українських населених пунктів, те, чому зараз найбільше радіє кожен з нас. Проведення таких блискучних воєнних операцій потребує ретельної підготовки, виважених рішень і філігранних вмінь та навичок наших захисників. Саме тому кожна вільна хвилина використовується для бойового злагодження. Це була імітація блокування села та зайняття передових позицій перед селом для того, щоб здійснити його блокування. Додаткові підрозділи здійснюють під час цього блокування штурм населеного пункту. Виконання будь-якого завдання розпочинається з дій розвідки, розповідає Євген. Від того, наскільки вони багато дадуть інформації про те, настільки буде вдало наступ організовано. Обов'язково під час злагодження відпрацьовується спільна робота різних підрозділів. З нами працювали підрозділи протитанкові, танкісти працювали. Це засоби підтримання в бою під час наступу. Хлопці координували наші дії і пересування ворогу на даному рубежі. Окремої уваги потребує і вдосконалення інших, не менш важливих навичок. Медицину постійно проводимо, інженерно-саперну справу проводимо. Багато мін, розтяжок. Люди повинні відпрацювати то все до механізму. Вірні завжди, мотивовані і сповнені рішучості в боротьбі з ворогом. Всіх нас об'єднує єдина думка, що ця війна, вона нікуди від нас не дінеться. І ми маємо воювати до побідного кінця, скажімо так. Це нас і мотивує, те, що це наша земля і ми маємо за неї воювати. І вони воюють і нищать ворога так, що вражають увесь світ і викликають невимовну вдячність українців за звільнені міста і села нашої землі.